Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії підтримує підприємців, підтримує малий і середній бізнес. Саме тому голосували за зниження ЄСВ, зниження навантаження на фонд заробітної плати. Захищаємо спецрежим оподаткування для сільгоспвиробників, для малого і середнього бізнесу, так звану спрощену систему оподаткування. Але дерегуляція – це не значить бардак. А ви по дорозі до Європи забули про людину. Я хочу вам нагадати, влітку сотні людей в місті Ізмаїлі травонулися гнилою шаурмою. Чому вони травонулись? Тому що їм цей непотріб продають всі, хто завгодно, і невідомо за яких умов. Потім люди страждають, і слава Богу, що там ніхто не помер. Попробуйте де-небудь за кордоном продати ковбасу, сир чи масло. Українське ні ковбасу, ні сир, ні масло не пускають за кордон, тому що, кажуть, не відповідає стандартам якості. Але ти точно знаєш, що чи в Відні, чи на будь-якій заправці ти що завгодно купиш і не отруєшся, тому що там надзвичайно суворий контроль і відповідальність. А у нас пожежникам перевіряти не можна, потім горять будинки і гинуть люди. Екологічній інспекції перевіряти не можна, вирубали всю країну. Держспоживстандарт санстанцію ліквідували, потім люди тисячами травляться і розказують, що це наша дорога до Європи. Ви попробуйте в Європі що-небудь без дозволу продати. Тому, коли ми говоримо про демократію, про дерегуляцію, це не повинні бути синонімами слова «бардак» і «безвідповідальність», що неможливо знайти крайнього, неможливо притягнути до відповідальності. Хочемо жити в нормальній країні, має бути сувора відповідальність, залізна дисципліна, залізний контроль і сувора відповідальність, коли страждають українські громадяни, а не травлять і ніхто ні за що не відповідає. Дякую.